і розуміння, що твір є, як певна інформація, певна ідея, яка доноситься через певний образ. Тому що людина важко один одного розуміє, комунікація, коли вона не пройшла шлях в її черевика, так каже, щоб судити про людину. А коли вона читає книжку, вона себе ставить на місце дієвої особи, переживає ті емоції, може зрозуміти ідею автора. То коли в нас на уроках ми читали твори і нас запитувала вчителька, а що ви, яку ідею зрозуміти варто, максимум дві людини в класі могли сказати. Дві – це супер, це я і там, що я не хочу. От ми вдвох, і по всіх решта предметів. Але я читаю. Питання в тому, що це загалом розуміння. Нам стають знання, але не вчать думати. Як використовувати, аналізувати не вчать. І в нас через те відбувається подвійні стандарти. У нас такі, ми щось знаємо, але йдемо, живемо по-іншому. У нас не формується система цінностей, світоглядів. І моя позиція, не можна випускати якусь тему, доки ми не будемо певних висновків не здобудуємо. А, не зрозуміло, ну ладно, пішли далі. Не можна. Треба стояти доти, доки не знаємо всі. І так само предмет історії, якщо ми говоримо, якісь сторінки, питати про те, а що ви зрозуміли? Чому це було? Не говорити їм самим чому. Хай вони самі скажуть те саме, що ви хочете, але хай це скажуть вони. Нехай це буде від них. І якщо вони вийдуть з цієї позиції, що це їхнє рішення, що це так було, то вони з такої позиції будуть жити далі. А якщо це скажете ви, то саме. Коли вчитель сказав, він це не відчуває, це він не пережив, він відчув цього, він не сформував свого бачення. А в нас дуже мало людей відводжується. Суспільство конформістів питаємо? Так. Раб, він конформіст, тому що він не хоче вирішувати, як йому жити. Він хоче, щоб за нього все вирішено було, щоб йому дали їсти, і щоб йому дали видовище, щоб він втупив кудись свій погляд і не думав про те зло і той безлад, який твориться навколо довкола нього. Щоб він не думав, про які проблеми є. Тому що якщо ти думаєш, про які проблеми є в суспільстві, ти починаєш мимоволі думати, а як їх вирішити. Просто мимоволі. Бо ти не хочеш жити в такому суспільстві. А це призводить до того, що формується бачення, як його вирішувати. І може щось змінитися. Ніхто цього не хоче. Але якщо ми цього хочемо, ми маємо бути ініціативою. Від нас ця ініціатива має йти. Тому, як переходячи до сьогодення, я би бачив, що саме від нас з вами мала би бути така ініціатива. Абсолютно вірно було сказано тут. Мають нести, що є така подія. Якщо ви маєте добру волю і бажання, можете долучитися. Ми маємо доносити інформацію. А рішення брати участь в чомусь чи не брати, маєте бути люди самі. Тому що якщо ми їм наразі, це також конформіст, ми їм натиснули, вони зробили. Ми маємо виховувати незалежних людей, виховувати свідомих людей. Виховувати незалежних може тільки незалежні. Це не про вчителя, але незалежні. Так, ну давайте я трошки підведу свій шумок, як кажуть, сказати таке, що важливо. Питання спірне, питання будь-яке завжди є спірне. Є об'єктивні, є суб'єктивні. Історичний процес – це процес розвитку. З однієї сторони, пам'ятати всі події, як кажуть, неможливо ніколи. Час йде, деякі події відходять. Кожен, як кажуть, державі є свої якісь голодомори, якісь трагічні трагедії і інші. Ну, для прикладу, середньовіччя, вона зараз прочитали ми, що там був страшний, не голодомор, а чума. Я розумію, що 50 років в них був жах, коли вимирали. Монголи татари знищили в корінь, що Київ. Трагедія. 50 тисяч залишилось дві тисячі. Тобто, як кажуть, час де. Але тут ще ж невеликий пройшов час. Я знаю і сам пам'ятаю, що коли для мене була велика вітчизняна війна, тому що був очевидець, дідусь, якого я міг розпитати, це зовсім була інша тема. Коли почав викладати, це 80-ті роки, ще десь той час, Велика Вітчизняна, це було щось. Потім Велика Вітчизняна склала все маленькою частинкою Великої Другої світової війни. Тобто вибили, як ми зараз кажемо, і зараз я доведу, що це і в Голодному морі, вибили патріотизм. Тобто на тих. Тому що історію треба викладати емоційно. От про що я не хочу. Артефакти статистики. І з її проекцією
на те середовище, в якому ми живемо, на ті, на тих людей, які от наші свої близькі, рідні, сусіди якісь. Це перше. Друге, на події, які відбувалися саме тут, де ми знаходимося. Бо, знаєте, з однієї сторони, проходить час. Ви кажете, ви, тому що був дід, це було одне сприйняття. Зараз інше. Але, знаєте, проходить час. Ми стаємо старші, старіші. І міняється інше. У мене міняється інше сприйняття. Коли я порівнюю раніше, коли я народився в 64-му році. Ну, здається, що то таке. Ну, війна десь там далеко, в війнушку там грали, десь там, але це дитяче сприйняття, воно не сприймається. Я став старший, старіший і тепер думаю. 64-й, так чекай. Це 20 років всього нашого до мого народження. Це вже менше половини мого життя, всього-навсього. Що таке 20 років? Для мене 20 років – це вже майже ніщо. Тут, от буквально, от по цих вулицях, от в цьому приміщенні, на першому поверху, я не пам'ятаю, коли добудували другий поверх, а перший поверх існував ще тоді. По цих вулицях ходили німці, чехи, мадяри, окупанти ті, які були тут. Це тут мої. Бабуся і дідусь от в місто не пускали дітей, бо боялися за них. Тобто це стає більш відчутним. А коли вже з Михайлом, іншими колегами, завдяки тим самим мережам, нічого не є, от я сказав так, що там це знижує поріг сприйняття, нічого саме по собі не є ні добре, ні погано. Завдяки тим самим мережам в різних джерелах знаходять і діляться люди фотографіями, зробленими тими самими окупаційними військами, військовослужбовцями. Коли ми бачимо ті самі вулиці, по яких ми ходимо щодня, але очима окупантів, от коли ми от даємо це відчути, коли в нас народжується оце відчуття і даємо це відчути дітям, що ти стоїш на тому місці, де стояв німецький фотограф скільки років тому. Оце ж тобі відчуло. Тобто я хочу продовжити думку, то є те, що я так сказав, зрозуміло, як кажуть, це живі. Тобто наше сьогоднішнє завдання залишається, отак як ви говорите, щоб ми знайшли ті моменти, якими можна підняти отой больовий поріг. Можна, як кажуть, розтривожити душу. Тому що коли без емоцій, особливо теми війни, голодомору, інші, та навіть тої ж самої розвитку економіки, по-різному можна розповідати. Руслан не дасть, як кажуть, обманути. Мені було достатньо їм кинути два проблемних питання, бо в мене було хорошо, людина і суспільство, там, а втікаємо я. То вони загружали вище інші, але вони хотіли. Це період пройшов невеликий час. Зараз діти вже не так, вони зовсім росли. Тобто для них ми знаходили одне. Я веду до того, щоб зараз знаходити щось інше. Ну і тут виникає питання сьогодення. Задам таке питання. Назвіть мені, що було створено ту художню літературу, ті художні фільми за 20 років незалежності, про голод, голодомор, як вона називала. Так, всі ми б'ємо себе в груди. І ми в дійсності є патріотами. Тому що колись на той один єдиний фільм, чи хтось пам'ятає, бачив ще один фільм, один художній фільм, який створений, скинулася що? Вся Україна. По Копіївці. Де була державна влада? Ніде. Спогади про Голодомор, спасибі, що дехто встиг втекти за кордон, мається на увазі хто? Варка, да? Ці жовтий, так. Все. Чому, я кажу, ну, зрозуміло, простий, звичайний вчитель, ми донесемо інформацію. Де державна підтримка? І ми вийшли на той рівень, про який говорив Василь Володимирович. Нас спасибі за книгу пам'яті. Але якими методами і як вона була створена, ми тільки що вже говорили. В дійсності, що якась робота. Де були письменники, які як вчителю донести? Де ми опираємося? Жовтий князь,
обмежено. Так, спасибо, ви знаєте, коли старше. Там цифри вражаючі, можна підтвердити. Більше того матеріалу практично немає. Дивіться, ми сьогодні говоримо приблизно 8 мільйонів. Так, приблизно. Приблизно, то ли сьогодні, то ли в оце до мільйон туди, мільйон приблизно. Мільйон туди, мільйон сюди. Два туди. А Достоєвський говорив зовсім інше. Зв'язав однієї дитини. Так, сьогодні жарти соціології. Так. Точна наука, соціологія, статистика, це то інше. Тобто питання не виникає. Питання, як кажуть, так, да, потрібно шукати, потрібно, як кажуть, доносити і починати з них. Коли ініціатива йде зверху, обов'язково все. Воно, і от ми, як кажуть, ми не тільки голодуємо. Голод більше, кажуть, ну, теж такий факт, коли дідуся запитав про голод, не було. У нас селі, хоча Ярмолинецький район, село Шарівка, 30 кілометрів від міста. Це за його свідченнями не було. Голодали трошки інше, але ніхто не вмирав. Оце приблизно так. Тобто по різних інших, тобто факти зовсім інші. Це 47-й, так? Ні, 32-33, дідусь 18-й. Те, що, наприклад, а ми масово сказали, як збиралися оці дані, наприклад, по Хмельницькому і так далі. Знову ж коли це вертикаль збирає, так, скільки мав. Давайте ще. Це мені розказували ті люди, які... Це питання дуже цікаве. Чому, наприклад, село Шарівка, не було масових жертв і взагалі жителі вважають, що не було голоду, а поруч вже було? Про те, що відбувалося у прокуратурі. Причому це абсолютно, знову ж таки, це не применшує того, тої машини, тої молотарки смертельної, яка працювала скрізь. Але знову ж, от коли починаємо докопуватися до того, чому ж воно так, отут же і починаються факти, отут же і починається дійсно реальне життя, і можливо за цим ще стоїть ще така трагедія. Да, чому? От чому це саме, наприклад, взяти, чи, наприклад, це село, чи, наприклад, щодо Проскурова. Чому? А то чи не тому, що тут саме розташовувалася оця політично-військова машина, яка, чи не тут була база цієї військово-політичної машини, яка понавколо по всьому регіону працювала. А так і читаємо. Забрали голод, село. Хтось висловив невдоволення. Забрали. Через 5 днів забирають в Проскурі, більше ніхто не бачить. Ми дізнаємося про дійсно ті речі, які тут були. Торгсін той самий. Де розташовувався? Добре, за золото, добре, там за золото, за речі, там в євреїв виміняли, щось таке. Ну, пишуть, це ми читаємо. Коли починаємо навіть оті невеликі спогади, які тут є, читати, задавати собі таке запитання, отут же з'являються інші запитання. Знову ж таки, згадується за той самий Торсін. Де він був? На тому місці, де зараз, ну, це колись проєктний інститут, п'ятиповерхова будівля, зараз Приватбанк. Ото на тому місці Торсін. Так, і я згадую, як мама, тітка розказували, що моя бабуся брала щось там із золотих речей, щось таке несла в Торсін, щоб там щось з їжі там купити. А що таке взагалі Торсін? Торговля з іностранцями. Це та сама Бірюзка чи Каштан, як українська мережа. Знову ж таки, тобто чіпляється одне за інше, і тут вже тема і для власних досліджень, і для того, щоб спонукати до того школярів, учнів. От тут то і з'являються ці речі, коли ми не просто так одним махом. А коли працює ця вертикаль, знову ж таки, то там вже дійсно, там жива робота перетворюється на статистику. І коли від ланки тої вертикалі, яка, наприклад, від працівника тої ланки вертикалі, яка керує, наприклад, роботою музею, я чую на нараді, ну, абсолютно з іншого питання, слова, ну, таке нам місто досталося без історії. Цитую буквально.
Це тобі буквально. А ви задаєте питання, чого я там вже не пишу. Я навіть здогадуюсь, хто це казав. Коли я прийшов, кажу, в Хмельницькому варто, якби є потенціал розвивати туризм, каже, а що нам показувати? А що вам заважає зробити щось, що можна показувати? Ну, а що ви не показали? Хочете показати красиво під егідою міської ради створено туристичне агентство. Ну, туристичне дійсно треба показати. Але знову ж таки, що хочеться показати? Ти не гарбузи? Співи і так далі. Так що стосується і запитую, а що у нас такого є? Так ті такі неформальні самодіяльні екскурсії, які я раніше з колегами разом проводив, збираючи аматорів, ентузіастів, і те, до чого повернувся зараз. Так у нас те, ну загалом, що таке, чим знамените от місто, так це, якщо взяти, це місто на кістках, місто на крові. Правда, дехто уточнює, каже, що на кістках курячих, натякаючи на єврейське, на більшість єврейського населення. Але дійсно, це от є, це, ну, дійсно, це, от кажуть, ну, бренди міст зараз створюють, кругом така, бренди міст, областей, це зараз так от, а давайте бренд такий, ну, давайте щось таке, ну, хочеться щось таке романтично, ось таке і ні про що. А що заважає? Що заважає? Дійсно, можливо, масовий турист на це не дуже і поїде. Але це не, тема. Яку, про яку чомусь не хочеться говорити, а чому не хочеться? Може навпаки, якщо дійсно сказати і розказати про місто Розкуїв таке, яким воно було у ті роки 20-ті, 30-ті, беремо навіть той період з 1917 по 20-й рік, скільки разів повторюю, кажу, 13 змін влади. Петлюра директорила свою владу. 13 змін влади. В поїзді сидів керував. 13 змін влади. Але ще врахувати, якщо про Київ того періоду, з 17 по 21 рік, кажуть, що там, наскільки я пам'ятаю, чи 15, чи 16 змін, це звучить у документальних фільмах, на цьому наголошують. Якщо в Одесі за той період, з 17 по 21 рік, 18, ну, інтервенція і так далі, там же ж ті, мінялися ці вулиці мотузками, кордонами попиляні. А в Проскурові 13, по 20-й, бо після 20-го у нас же радянська влада остаточно встановлена була. Так порівняти Київ, Одесу і що ніби там того Проскурова. А утюжили його військами вздовж епохи. Що це не історія? Чи, знову ж таки, повторюсь, знову ж таки згадати, що, а чому, це запитання, чому Проскурів відрізнявся від навколишніх сіл, навіть від того заріччя, що за річкою. Є за що взятися. І саме на вас і на ваших вихованців, отут великий розрахунок і є. Тому що знову ж таки, поки офіційні, скажімо так, чи професійні історики, звичайно, вони знаходяться в певних рамках своїх досліджень, тої самої вертикалі і так далі, підняти той пласт тих матеріалів, що роблять юні історики, оголосить це потенціал дуже великий. Мала академія наук – це дійсно велика, от, єдине, що аби ці роботи, кращі роботи, скажімо, не залишалися у рамках школи, чи просто у рамках, наприклад, десь папках і так далі, захистили на міському, на обласному рівні, на республіканській. Так давайте щось публікувати. Ми з вами дуже поговоримося. Тому саме от зараз, Петю, ми завершимо, зараз вам дам слово. От в дворі кооперативного технікуму стояла хоральна синагога ще недавно. Так. В радянський час там було товариство «Спартак». Да, і особисто там волейбол. Подивіться, ви ще зли. Зал внизу. Купол такий, який не оригінальний. Де зараз вона? Її знесли зовсім недавно. Зараз там жили комплекс. Що там? В 92-му знесли. В 92-му році.
зараз нас противний комплекс. Є питання, хтось в області чи десь займається серйозно детальним питанням раковського розставлення? Мені невідомо це. Раківський штаб 355. Єдине, що можу сказати, на жаль, знову ж таки, ми не можемо, що називається, кожен з нас осягнути всього. Але що стосується табору, то наскільки я знаю, організація ветеранів саме тієї військової частини, яка розташована зараз на місці, власне кажучи, там же військове містечко було, і то він в військовому містечку був розташований, то організація ветеранів цієї військової частини якусь роботу веде по контактах там з тим,